Відтепер медзаклади стають підприємствами та матимуть більше прав. Вони отримують свободу, можуть повноцінно господарювати, вільно розпоряджатися своїми коштами, право підписувати контракти, мати свій рахунок та самостійно встановлювати рівень заробітної плати для працівників. Ми, нарешті, з реалізацією права медичних гарантій, а це нова бюджетна програма, яка буде покривати всі види медичних послуг, про що вже казалося, це стосується і первинної медичної допомоги, і спеціалізованої медичної допомоги, як поліклінічно-амбулаторної, так і стаціонарної, екстрена медична допомога, медична реабілітація, паліативна медична допомога, допомога при пологах і вагітності, і допомога дітям. Всі види медичної допомоги будуть частиною програми медичних гарантій і нового методу фінансування. Трансформація системи охорони здоров'я виходить на новий етап. В бюджет вже закладено більше 100 мільярдів гривень, більша частина з яких – на програму медичних гарантій. Це лікування інсультів, інфарктів, неонатальна допомога для немовлят. Ми маємо значно збільшену суму грошей на закупівлю ліків. Ми виходимо сумарно на 9,7 мільярдів, що порівняно з минулим роком є значно збільшеною сумою. І головне, з наступного року, з 1 квітня, ми отримуємо 72 мільярди гривень на надання медичної допомоги і медичних послуг. За новою моделлю фінансування медзаклади розпочнуть працювати у 2020-му. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».